Доброї ночі! Сьогодні в курсі інтер'єру я пропоную подивитися незвичну колекцію дизайнерських розробок і посміхнутися. Що змушує нас посміхатися? Дотепний анекдот, кумедна ситуація, сердечний дарунок, радісна зустріч, безліч речей. Інколи одна дрібниця здатна покращити настрій, а в інтер'єр привнести атмосферу невимушеності та індивідуальності. Це той випадок, коли не можна однозначно сказати «Ось це стілець, на ньому сидять». Чи варто сприймати ці дивацтва настільки вже серйозно? Той самий Мюнхгаузен казав «Усі несенітниці на землі люди вчиняють з розумним виразом обличчя». Тож посміхайтеся, панове, посміхайтеся! Їм гумор творити допомагає. Так і хочеться сказати, дивлячись на деякі розробки, представлені на останній виставці у Мілані. Інакше як пояснити виникнення таких чудернацьких речей, що провокують уяву і змушують міркувати над тим, що саме ми бачимо і як воно використовується за призначенням. Фантазійні, напівсерйозні або й зовсім фумедні, вони залишаються утилітарними і водночас уважний покупець завжди помітить присутність чогось більшого. Бачиш, стіл дуже символічний. Він наполовину сучасний, наполовину класичний. Але насправді зовсім не наполовину. Він саме символізує те, що робить Креаціоні. Ось настільки традиційно, а ось настільки сучасно. Весь час дизайнер шукає якусь ступінь сучасності та міксує з традицією. Ось тут показано наскільки. Скільки це? 20%. 20% традиційного підходу, решта – інновація. Це нагадує дитячі кубики, з яких складали диванчик. Напевно, це трансформовані конструкції. І можна їх переставляти і суміщати по-різному, танцюючи дивани. Ломаними рухами диван танцює. А ось який він поні. Ну це взагалі, що це? А що тут балакати? Веселуха. Завжди трохи дитинства. Карім Рашид легко впізнається за своїми візерунками. Точно, це його авторські штучки. Навіть не знаючи, що це зробив Карім Рашид, можна здогадатися. Супка тканина диванна. Здається, вона якась тоненька та іграшкова. Насправді вона зовсім справжня. Думаю, дуже добре чиститься ця тканина. Поролонові це не пружинні сидіння. Молодіжна така, взагалі-то дух дуже молодіжний. Зрозуміла справа. От яке неподобство. Мабуть, якось так. Можна? Можна ось так. Ось так тумбочка. Раз. А потім ось так закрили дверцята. Жартувати із інтер'єром можна будь-як. Додати барв чи одягнути річ у незвичний матеріал. Кожен із заходів – це не лише гарантований спосіб додати оригінальності в інтер'єр, але й привнести у нього гарний настрій. Диван, що вдає із себе лавку, полиця, ніби спеціально створена для шпаківнів, та й самі птахи суттєво змінилися. Не гігантські пташки такі. Годинники із зозулями. Зозулі теж маленькі. Такі скромні зозулі. Ага, ми зараз її запустимо. Ось таке життя. А ти кажеш. Тут міські зозулі, а є офісні зозулі. Ось так. Гори і моря. Ну, інші вигадують синій колір, зимові океани, а вони просто взяли і сфотографували зимовий океан. Ось тобі і синій колір. Прохолодні такі крісла вийшли. А ось це нубола. Якби було нувола, це було б хмаринка. Нубола – це, мабуть, якийсь мікс слів. Кругленька нувола – це хмарка. І ось ми бачимо з вами такі хмарки. Фотографія на тканині. Та сама цупка тканина, що добре чиститься. Ти знаєш, якщо тут трохи навіть замаститися чимось таким розлитим, наприклад, розчавленою яєшнею, то ніхто й не помітить особливо. Арт-об'єкт – це не просто диван, це прикраса, яка повинна привертати до себе увагу.
Ну, взагалі, це все про ілюзії. Так, за допомогою принтів вони роблять ілюзію. Таке враження, що тут якісь тканини, насправді це рівна поверхня. Хоча форма теж нарізана. Форма по-справжньому лавана. А ось ця поверхня ілюзійна, саме тканиною. Подивись на цей килим, ніби тут тінь з вікна. Насправді немає вікна, це намальовано. Футуру вже ми знімали, а ось цей новий диванчик хочеться показати. Ось він, опа, ось так спиратися. Ось так і аж до того, що так. Ну, загалом конструюйте під себе, називається. Такий молодіжно-офісний може бути варіант. І ось такий от, спально-валятельний. Класна штучка. Про що свідчить поява таких речей в інтер'єрі? Імовірно, про неабиякий смак власника оселі. А втім, і про його бажання наповнити атмосферу помешкання легкою іронією. Збоку видається, що люди просто глузують чи розважаються. Можливо, і так. Утім, справжньою принадою таких речей є відчуття свободи, з якою вони творилися. І безумовного задоволення. І це захоплює. Так, дизайнери намагаються проникнути у таємниці звичних речей, аби віднайти нові способи їх ужитку. Це поросятко, у якого замість носу слон. Це поп-арт. Ну, це просто якийсь прикольнючий об'єкт. Я обожнюю їхню цю колекцію Magis. Качка гойдається. Подивись на цей стовпчик для домашніх тварин. Я думаю, тут можуть зберігатися іграшки. Таке яйце для іграшок. А можливо, щось ще. Це будка, вона ж крісло. Ось воно стоїть у вигляді крісла. А це, точніше, не будка навіть. Це будка, качалка, на якій можна сидіти і качатися. І крісло одночасне. Моя улюблена собачка, яку можна використовувати замість стільця для малят. Невідомо, коти вони чи собаки. Але це також дитячі стільчики. Загалом видно, що італійці дітей своїх люблять. Ну ми також любимо. Просто вони доводяться ще й ось такими штуками. А в нас нікому. Навіть звичайний футбол, який зазвичай робили китайці, італійці придумали, як зробити ось таким прикольним, класним. Дивацькі сполучення, мрійливі роздуми, спогади про дитинство та виважене цитування класики. Для всього знайшлося місце у новітніх розробках. Як і кожен з нас, дизайнери мріють, радіють, дивуються і намагаються залишити слід. Що змушує нас вдаватися до експериментів? Бажання спростити чи покращити життя. Прагнення здивувати чи відрізнятися. Безліч порив. І ця емоційність, втілена в матеріалі, здатна наповнити життя особливою приємністю. Гадаю, ці 10 хвилин дизайнерських експериментів змогли покращити ваш настрій, а можливо і підказали, як урізноманітнити вашу оселю. Хоча безумовно, ефірного часу недостатньо, аби поділитися усім, що ми бачимо на багатьох виставках. Але, якщо ви зараз розмірковуєте над тим, як краще змінити власний життєвий простір, у вас є можливість дізнатися більше. Переглянути більш повну версію курсу інтер'єру. Завітайте на наш сайт і замовляйте диск із потрібними саме вам відеооглядами кращих європейських інтер'єрних виставок. І бажаю вам успіхів у створенні інтер'єрів із гарним смаком.